Для того, щоб вбити дружину Олександра Турчинова, зловмисник цілеспрямовано приїхав з Донеччини. Свою жертву чоловік чекав у приймальні Київського університету імені Драгоманова, де працює Ганна Турчинова. Але при способі вбивства переплутав і ледве не вбив її колегу. Мав її фотокартки з інтернету роздруківки, де вона мала таку укорочену зачіску. І коли Ганна Турчинова разом з іншими своїми колегами зайшли до кабінету, зайшли до приймальні цього кабінету, він накинувся з ножем на іншу жінку, яка мала подібну зачіску. Він представив ніж до її горла. Озброєного чоловіка одразу затримала охорона навчального закладу. Поліція приїхала за кілька хвилин. Причин, чому скоїв напад, зловмисник поліціянтам так і не озвучив. Я получу по закону. По закону? По суду. А зачем же ви нарушали закон? По суду. Я получу. Ну, а нарушали закон? Зачем? Вийшов на ісповідь. Тим більше жінка. Я завершив дію. Я получу. Не напрасно. А що ви зробили? Представили її просто нож? Подійшов. Подійшов з ножом, так? Да? І все? Ви мені раді в ситуаціях. У мене руки сковані, а у вас кармани. У мене от. І пальці. Підозрюваним виявився адвокат з Донецьку, який має проросійські погляди. Під час обшуку, під час проведення цих слідчих дій у Оленцевича були знайдені дані, установочні дані на Ганну Володимирівну Турчинову, а також копія указу тоді голови Верховної Ради – виконувач обов'язків президента Олександра Турчинова про початок антитерористичної операції, який він, скоріш за все, планував залишити на місці злочину. Сам же секретар РНБО коментує ситуацію подібним чином. Цитую: «Слава Богу, що моя дружина та її колега, яка була поруч з нею, не постраждали. Хочу подякувати охоронцю, завдяки професійним діям якого було врятоване людське життя, а також співробітникам Національної поліції України, які оперативно приїхали на місце злочину та затримали нападника. Терористи не можуть подолати нас у бою і тому намагаються підступно зводити рахунки з беззахисними жінками. Але їм не вдасться залякати ані мене, ані мою родину». Кінець цитати. Наразі зловмисника допитують. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Вісті.